Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Сьогодні по обіді у Дніпрі на вулиці Ливаневського горіла квартира. Про це розповіла речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Загоряння виникло у двоповерховому будинку у квартирі на першому поверсі. У квартирі нікого не було. Через задимлення дві літні жінки 80 та 82 років з інших квартир цього ж під'їзду не змогли самостійно вийти. Пожежу загасили о 13:50. Причину встановлюють. За 15 днів місячника добровільної здачі зброї дніпряни здали до поліції 81 одиницю вогнепальної зброї та спецзасобів. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Ганна Старчевська. Зокрема, містяни здали 16 одиниць зброї, яку зберігали незаконно, а також 33 снаряди часів Другої світової війни та одну гранату F1. Згідно із Кримінальним кодексом України, громадяни, які добровільно позбулися зброї та боєприпасів, звільняються від кримінальної відповідальності. Мешканцям, які незаконно зберігають вдома зброю, загрожує до 7 років позбавлення волі. Сьогодні у Кривому Розі до окружних виборчих комісій доставили бюлетені для голосування у другому турі президентських виборів. Бюлетені із Центрвиборчкому привезли в усі 4 окружні комісії – 31-ту, 32-ту, 33-ту та 37-ту. Із цього моменту у комісіях посилена охорона будівель та спеціально відведених приміщень, де знаходиться виборча документація. Спецавтомобілем у супроводі поліції бюлетені для голосування у другому турі президентських виборів доставили до 32-ї окружної комісії о 10-й ранку. Опломбовану автівку зустрічали члени комісії окружкому та спостерігачі. Представники ЦВК передали запаковані бюлетені, відтепер їх зберігатимуть у спеціальному приміщенні без вікон під сигналізацією. У кожній такій стандартній коробці певна кількість бюлетенів відповідно до визначеної кількості виборців на окремій дільниці. 542-176. За процедурою виборчі бюлетені перерахували у присутності спостерігачів, підписали та скріпили печатками протоколи. Один з трьох примірників представники ЦВК доставлять до Києва. Перший передається до ЦВК, другий в сейф, третій вивішуємо на дошку. Невідкладно. Ми отримали 167 тисяч 616 бюлетенів. Приймали їх 13 членів комісії. Нас 14, приймали 13. Ми їх перенесли до підвалу. Підвал опечатаний. В нас вчора була перевірка пожежної безпеки. Усе в нас перевірили. Усі члени комісії пройшли перевірку знань пожежної безпеки. Зараз там знаходиться поліція. Буквально за 15 хвилин все це опечатаємо. Вони будуть охороняти. І вони будуть охороняти. І 32-га окружна, і 93 дільничних комісій не мають проблеми дефіциту людей, говорить очільниця окружкому Наталія Левіна. Представництво членів від обох кандидатів у президенти у комісіях збалансоване, але до останнього йшли заміни людей, на дільницях масові. Та на виборчий процес це не вплине, каже член 32-го окружкому Артем Пушков. Є, ну, звичайно, якісь проблеми, якісь там нестиковки, але все ми вирішуємо в робочому порядку. Ви знаєте, що є, да, будь-які особисті думки, котрі кожен може так казати. У нас це нормально, тому що ми всі працюємо. Представлені порівну, але з якихось причин багато відмов. І саме до одного кандидата. Люди ж добровільно всі йшли. Ніхто ж нікого не примушував. Заяву писали, давали згоду, давали документи, все. А потім почали чомусь відмовлятися. Але не вплинуло, ми заміни шукаємо. То я думаю, що виборчий процес відбудеться. Головне, що ОВК працює злагоджено. Ми абсолютно тут, як кажуть, як одна команда. Відтепер бюлетені під цілодобовою охороною поліції. Ці двері відкриють 19 квітня разом у присутності членів комісії, спостерігачів, представників обох кандидатів у президенти. 19-го бюлетені під супроводом поліції повезуть до кожної виборчої дільниці, пояснила Наталія Левіна. Наразі ж до цього приміщення доступу ніхто не має. Марина Яйцова, Артем Кравченко. Новини 51-го. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.